Кременчуцька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 16 уже багато років є єдиним освітнім і культурним осередком першого за насипом. З 2011 року школа має статус громадсько-активної. Громадсько-активна школа не відгороджує учнів від реального життя, а включає це життя у свої уроки, позаручну діяльність, створюючи єдине поле громадського виховання не тільки учнів, а й усіх учасників освітнього процесу. У результаті йде комплексна система виховання громадянина не тільки у школі, а й поза її межами. Така місія спонукає колектив школи бути флагманом патріотичного виховання не тільки дітей, а й усієї громади мікрорайону. Враховуючи вимоги сьогодення, одним із найголовніших напрямків виховної роботи школи є національно-патріотичне виховання. Першочерговим завданням стало повсякденне виховання поваги до Конституції держави, законодавства, державних символів, герба, прапора, гімну. За сприяння адміністрації оновлено державну національну символіку в шкільних кімнатах і коридорах школи. У кожному класі та кабінеті майорить жовто-блакитний прапор, є гімн України та Конституція, розділи якої учні вивчають на виховних годинах протягом навчального року. Вже стало доброю традицією використовувати державну символіку під час проведення офіційних церемоній, різноманітних урочистих заходів, таких як свято знань, свято першого останнього дзвоника, під час вручення документів про закінчення навчального закладу. У минулому навчальному році започатковано акцію «Лінійка у вишиванках», до якої долучилися учні, вчителі, батьки та гості школи. З метою покращення політичної культури школярів щотижня в класах проводяться інформаційні години «Тиждень моєї України», а до важливих подій української історії – єдині уроки за участю батьків та громадськості мікрорайону. Щорічно в школі проводяться фестиваль українського мистецтва «Диво Калинове», формування естетичних якостей, відродження українських звичаїв та традицій, пропаганда українського мистецтва та розвиток творчих здібностей учнів – мета цього яскравого театралізованого дійства, яке об'єднує учнів, батьків, мешканців громади та вчителів. За ініціативи директора школи на першому поверсі з'явилась сучасна зала європейського декору з прапорами міста, держави і Євросоюзу, тематика якої відповідає нинішньому стратегічному курсу країни. Це не просто естетичне оздоблення шкільного холу, а діюча експозиція, де проводяться екскурсії для учнів перших 11 класів, їх батьків та гостей школи. Початок 2014-2015 навчального року ознаменувався справжнім святом на шкільному подвір'ї, державними прапорами країн Євросоюзу, паперовими голубами, повітряними кульками. Так учні школи втілили в життя задумку міського флешмобу «Голуби миру». 1 вересня учні 5-8 класів взяли участь у всеукраїнській акції «Напиши листа солдату». Виготовили паперових голубів, написали побажання, передали волонтерам, а згодом отримали відеовідповідь від воїнів АТО. У вересні учні, вчителі та батьки активно долучились до міської благодійної акції «Збери макулатуру, допоможи армії». Волонтерство – один із пріоритетних напрямків діяльності громадсько-активної школи. Протягом навчального року школа тісно співпрацювала з волонтерами громадської організації «Майдан». На їх замовлення плели зимові та літні маскувальні сітки для зони АТО, виготовляли поробки, малюнки, українську символіку, збирали теплий одяг, продукти харчування, засоби індивідуальної гігієни, ліки та інші необхідні речі для воїнів АТО. Учні школи номер 16 першими взялися за надзвичайно кропітку роботу – виготовлення макету бійця для зони АТО. Макет вийшов в найкращому місці. Мабуть тому, що діти це робили щирим бажанням допомогти нашим захисникам. У школі відбулася зустріч з бійцями, які перебували на ротації. Діти привітали воїнів з наступаючими новорічними святами, подарували виготовлені власноруч ялинки, прикрашені цукерками, та побажали, щоб у солдатів було солодке новорічне свято. Також передали волонтерам білу маскувальну сітку та виготовлений макет бійця.
формування у дітей та молоді духовності, моральної культури, толерантної поведінки, уміння жити в громадському суспільстві є важливим напрямком національно-патріотичного виховання. До Дня Святого Валентина з натхненням та любов'ю учні виготовили солодкі валентинки, які передали українським воїнам і дітям з Новоайдарівського інтернату. В рамках міської акції «Хвиля доброти» реалізували акції «Добрий голуб миру у твоєму вікні», «Тепло твоїх долонь», провели флешмоб «Даруй добро і радість людям», в ході якого зібрали гуманітарну допомогу для воїнів АТО. У навчально-виховний процес педагоги нашої школи впроваджують форми і методи виховної роботи, що лежать в основі козацької педагогіки. Системне виховання в учнів громадської позиції, вивчення та популяризація історії українського козацтва, збереження і пропаганда історико-культурної спадщини українського народу, поліпшення військово-патріотичного виховання – все це формує справжнього громадянина, патріота і захисника своєї держави. З 2011 року в школі існує козацька організація «Джура», членами якої є не тільки учні, а й учителі та представники адміністрації. Хлопці та дівчата беруть активну участь у міському етапі військово-патріотичної гри «Патріот» «Сокіл Джура». Постійно співпрацюють з Полтавським окружним козацьким товариством на чолі з генерал-осаулом Олексієм Жовтобрюхом. Минулого року до Дня Незалежності України на другому поверсі навчального закладу за ідеї директора школи створена експозиція «Славетні віхи визвольної боротьби», які висвітлює історію, традиції та боротьбу українського козацтва, діяльність ОУН, УПА за незалежність України. 6 травня, в День Європи, школу номер 16 відвідав віце-консул Генерального консульства Республіки Польща Ян Здановський. На подвір'ї нашої школи учні влаштували танцювальний флешмоб, який разом з школярами підготувала вчитель англійської мови, керівник шкільного центру дитячої дипломатії «Альянс» Тетяна Горяна. У масовому заході взяли участь 150 школярів. Громадсько-активна школа систематично проводить інформаційно-просвітницьку роботу з батьками, залучаючи до участі працівників різних служб і організацій – Ради ветеранів мікрорайону, Ради мікрорайону, Служби у справах дітей, Кримінальної міліції у справах дітей, Центру соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді, Управління юстиції, громадських та волонтерських організацій міста. В навчальному закладі організована плідна співпраця педагогічного колективу з органами учнівського та батьківського самоврядування щодо формування у дітей та молоді духовності, моральної культури, толерантної поведінки, уміння жити в громадському суспільстві. Досвід роботи школи показує, що тільки спільна та плідна співпраця вчителів, учнів і батьків, яка проводиться систематично, цілеспрямовано і наполегливо, може виховати справжнього громадянина, патріота, готового до захисту своєї вітчизни.